7 років тому ми були студентами 5-го курсу радіофізичного факультету. І вирішили розробити онлайн-курс фізики для школярів, який буде гарно виглядати та буде подано нормальним наративом, а не пострадянськими підручниками. Він став доволі швидко популярним. Так ми почали розробляти свої методики вже на основі і західних експериментів. На той час ніхто більше цим не займався. Перша наша співпраця була з ОБСЄ. Ми робили в рамках реформи онлайн-курси з прав людини для Національної школи суддів. Потім ми вже брали участь у реформі освіти. Зараз співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації. Для ЦВК ми розробили портал. На Едері на самій близько 100 безкоштовних онлайн-курсів, які може проходити кожен. Це найпопулярніші в країні курси з підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, до курсів для вчителів, для різних спеціалістів. Пару, я думаю, десятків таких дуже вузько спеціалізованих курсів, про які справді надзвичайно важко знайти інформацію, навіть у поганому вигляді. Наприклад, це так, курс про архіви КДБ, з економіки для журналістів. Працюємо із корпоративним навчанням. Я так про кожен наш продукт думаю, що у тому вигляді, в якому ми його робимо, я б не отримав ніде більше цих знань. Ми хочемо змінювати в мізках людей за рахунок подачі відношення до самої науки. Це і є наша мета. Я взагалі не думаю, що є хоч якась сфера чи наука, яка не цікава. Її просто погано викладали. Все, крапка. Підхід до того, щоб розробляти ефективні освітні продукти, які гарно виглядають та залучають слухача, ну це виклик для всього світу. Потрібно весь час обмінюватися працюючими методиками. Людина зможе побачити, як це співпрацювати там справді з найкращими гравцями на ринку, наприклад, з великими міжнародними організаціями, з державою. Можна навчитися тому, як систематизувати, як уніфікувати якісь процеси. І це взагалі можливість побачити, як можна від концепції, від взагалі бізнес-девелопменту та концепції до дослідження цільової аудиторії і так далі, повноцінно зробити повний цикл продакшн та запустити якийсь освітній проект, зняти метрики і зрозуміти, як він працює на дуже різні аудиторії. Щиро запрошую всіх до студії онлайн-освіти Едера попрацювати з нами у рамках програми Interaction Ukraine від Пражського центру. Ми на вас дуже чекаємо.